Загадковий вірус. У Китаї зафіксували вже третю смерть від невідомої форми пневмонії. Загалом на нову форму недуги захворіли понад 200 людей. Двоє з них у критичному стані. Спалах зафіксували у місті Ухань ще на початку місяця. Відтоді кількість випадків зараження зростає. Відомо, що збудник інфекції – коронавірус, який вражає легені. Китайські науковці ще не з'ясували, як передається хвороба. Не відкидають, що повітряно-крапельним шляхом. Тепер лікарі намагаються не допустити поширення вірусу всією країною. У деяких містах, на вокзалах і автостанціях встановили інфрачервоні термометри, щоб вчасно виявляти людей з лихоманкою. Наразі симптоми в більшості пацієнтів не викликають особливого занепокоєння. Серед людей, які з ними контактували, випадків зараження не виявлено. На нашу думку, у разі застосування належних заходів ми можемо запобігти епідемії та контролювати поширення вірусу.